У листопаді Львів презентував себе у Луганську, заманював луганських туристів львівською кавою, шоколадом і театральними видовищами. Мабуть, вдалося, бо луганчани таки приїхали до Львова рекламувати себе. На площі Ринок лунає музика, а підприємці пригощають своїми смаколиками. Давайте. З чим приїхали до нас? Продукція Луганського м'ясокомбінату. Смакота! Дуже смачна продукція. Просто супер! Клас! Сподобалось? Дуже! Купите ще собі? Куплю, чекаю жінка з грошами. Міні-ярмарок тут триватиме 2 дні. Підходьте! Продукція смачна! Гості подарували львів'янам скульптуру бабака – символ Луганщини. Тепер уже львівського бабака охрестили Степаном. Його, як і десяток менших бабачків із футбольними м'ячами, різьбив луганський народний майстер Олександр Романенко. Він є символом, присутствує на знамені Луганської області. Вот. І тому нам захотілося воплотити його в різних стилях, в різних, звісно, таких ігрових темах, які відповідали би требованням, іменно, да, радували глаз. Публіку на площі бавив Луганський муніципальний оркестр духової та естрадної музики разом зі своїм земляком, фіналістом «Голос України» Владиславом Ситником. Я перший раз побував во Львові, коли мені було 13 років. Тут, возле Львова, є такий город Новояворівськ, где-то вот недалеко. Там був конкурс «Молода Галичина», і я там когда-то зайняв перше місце. Вот, і, ну, я просто з перших днів влюбився просто в этот город. Мерії двох міст також підпишуть меморандум про співпрацю у галузях культури, освіти і медицини. Ми бажаємо, щоб наше співробітництво між меріями переросло у велику дружбу між нашими громадами, щоб мешканці міста Луганська мали можливість приїхати до міста Львову. Кожен такий візит руйнуватиме негативні міфи про Львів, якими спекулюють політики. А для того, щоб частіше спілкувалися мешканці Заходу і Сходу, керівники міст проситимуть про краще транспортне сполучення. Ми будемо настійливо звертатися до держави, щоб було авіасполучення, щоб можна було за годину, за півтори години лоукостами, там, за $50 долетіти з Луганська до Львова і навпаки, і з іншими містами. Тому що ми є дуже сильні, коли ми є разом. У межах Днів Луганська також зустрінуться підприємці, а музиканти запросять на концерт у філармонії. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.